Привіт! Хочу показати своє замовлення, яке я зробила в магазині MyLoft. Прийшло впаковано в такій коробці, попередньо я її відкрила. Тепер подивимося, що там всередині. Тут були ще картонки поставлені, щоб товар не рухався, які я попередньо викинула. Так, це є накладна з переліком товару, який я замовила. І так, це в нас є масло Ши Каріте. Це є нерафіноване масло. Ось. Його є 900 грам. Воно упаковане в кульочок. Також закрите скотчем, щоб не розлилось, нічого не запачкало. Так, країна виробник Німеччина і дійсно до 19-го року. Так, це в нас є молочна кислота 80% на 100 мл її. Також вказано термін придатності до 19-го року і країна виробник Бельгія. В темному пластику, бутилочка з пластика. Так, це є цикламатікон. Так, я його замовила дві штучки. Ось ще один. Іде по 50 мл. Також вказано термін придатності, країна виробник Німеччина. Так, це є в нас кокосове масло нерафіноване. Його 50 мл, країна виробник Таїланд. Дійсно, до 19-го року. Прийшло у бутилочці. Правда, воно вже є нерідке, тому що похолодало. А є вже в твердому вигляді. Ось, тому як ми його будемо діставати там. Ну, при кімнатній температурі воно розтане, стане м'якшим. Ось, перший раз прийшло в бутилочці. Так, це у нас є емульгатор олівим. Я йому замовила також дві упаковки по 25 грам. Тут країна виробник Італія. І дійсно до 19-го року. Ось такий він. Тут крупніші пластинки, тут більш подріблені. Так. Це є ефірна олія лаванди. Країна виробник Германії, дійсно до 6-19 року. І тут є 10 мл. Так, вітамін Е, альфа-токоферола ацетат. Розчин, його тут є 20 мл. Прийшло в темній пластиковій бутилочці. Так. Це гіалуронова кислота низькомолекулярна. Також дійсно до 19-го року. Є тут 1 грам. Країна виробник Германія. І ось такі наклеєчки. Дві штучки заказала. Ось і весь мій заказ. Це всім пока. Дякую, що подивились.